Нічна пожежа на Іцхака Рабіна. 8 листопада о 22:10 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що вогонь охопив квартиру на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Протягом півгодини пожежу було ліквідовано. ДСНСникам вдалося врятувати господарку квартири 51-го року народження та її сусідку 48 років. Обох жінок у стані середньої тяжкості забрала карета швидкої. З верхніх поверхів будинку рятувальники евакуювали ще 7 осіб. Причина пожежі та збитки від неї наразі встановлюються. В гасінні приймали участь 22 рятувальники та було задіяно 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки.